планування і розвитку житлово-комунального господарства Южинської міської територіальної громади на 2020-2024 роки шляхом викладення у новій редакції. Що у нас там? Добрий день. Так, в скороченій формі, якщо у нас сильно влада питання. По розділу теплове господарство включено новий запит. Капітальний ремонт ділянки теплових мереж до водів в будівлю ліцею номер 1 та садка номер 3. По розділу санітарна очистка та благоустрій включені нові заходи, поточний ремонт вулиць села Сичавка, поточний ремонт вулиць села Бултинка та селища міського типу Нові Білярі. По Южному включено поточний ремонт асфальтобетонного покриття загальноміських територій. Також включено поточне утримання громадських вбиральних міста Южного на суму 45 тисяч. Відкоригована вартість робіт згідно експертного висновку по новому будівництву колумбарію на території Южницького кладовища. Також включено по розділу дорожнього господарства поточні ремонти вулиць міста Южного на 347 тисяч. Також включено новий захід, поточний ремонт фонтанів 3456 на площі Перемоги. Все. А ще я вибачаюсь, відкоригована вартість робіт згідно експертного висновку по розділу дорожнього господарства. Це капітальний ремонт проїжджої частини вулиці Приморської від вулиці Будівельників до проспекту Григорівського десанту. Все. А ви мені, це не до вас, є УКС, є в них стони з УКС. Ти мені скажи, в якій стадії зараз колумбарій у нас на кладовищі? Зараз ця процедура закупівлі. Об'явлено тендер через майданчик Прозора, і у нас іде зараз прийом пропозицій. А коли в нас закінчується тендер? Наступного тижня. Наступного тижня? Так, наступного тижня. І... А якщо все пройде, скільки треба часу, щоб ми приступили до будівництва колумбарії? Після цього у нас 5 днів на перевірку документів учасників, але це можна зробити швидше. І після цього, якщо не буде асфальт від інших учасників, ми готові одразу підписувати договір. Добре, добре, дякую. Я питання, будь ласка, хто запрошував голосувати? Дякую. Так, про забезпечення внесення відомості про технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна, що знаходиться в господарському віддані оперативного управління комунальних підприємств, установ, закладів Южинської міської територіальної громади до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Ці об'єкти необхідно внести до реєстру. Розуміло. Хто за? Давайте, це реєстрація. Дякую. Про погодження програми капітального ремонту, модернізації, зміни ліфтів у місті Южному Одеського району Одеської області на 2024-2026 роки. Це у нас програма. Це ще не кошти, це програма. Так? Хто за? Прошу голосувати. Так, це нова програма. Все добре, добре, добре. Програма, ми по ліфти обговорювали, це ще не виділення коштів. А те, що ліфти треба робити, це безпека людей. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Так, про погодження звіту про результати виконання програми надання фінансової підтримки об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків Южинської міської територіальної громади учасникам програми підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» на 2022-2025 роки. Це звіт? Да. Погоджуємо звіт? Хто запрошував голосувати? Дякую. Про проведення конкурсу. П'яте знято. Про погодження внесення та доповнень до програми розвитку інфраструктури Южинської міської територіальної громади Одеської Рівненської області на 2020-2024 роки, затвердженою рішенням Южинської міської ради від 19.09.19 року шляхом викладення у новій редакції. Тут є які зауваження. Що в нас? Що це таке? Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури. Доброго дня. Пропонується викласти програму в новій редакції. Саме до програми додано новий захід. Це проєктно-шукальні роботи меморіального скверу для захисників, які погибли під час російсько-української війни. Також відкоригована кошторисна вартість відповідно до отриманого експертного звіту. Капітальний ремонт частини підвального приміщення блок номер 3 ліцею номер 1. Загальна вартість становить 23 мільйони 825 тисяч 333 гривні відповідно до експертного звіту. Також додано захід, новий це проєктні роботи. Зараз, хвилиночку.
23 мільйони це на що? Це другий, ну, під роботи, другий блок підвальний. Да, да, да. Це для четвертої школи. Для четвертої школи, так. Да. Да, там два відокремлених блоки. Дадано новий захід, проєктні роботи, капітальний ремонт їдальні та харчоблоку ліцею номер 3 школи Гузика. Вартість 874-564 гривні. Це проєктні роботи для виконання, після яких ми поможемо систему DREAM завантажити цей проєкт та подаватися на співфінансування усі програми. А то, що ми сьогодні говорили, Олег Григорович, що третя школа – це їдальня, а може мобілізувати кошти і зробити укриття. Все ж таки укриття більш значимо сьогодні, ніж їдальня працює. Нічого страшного, потерпить черг. Як ви на це смотрите? В принципі, можемо розглядати і таке питання. Єдине, що зараз у нас є можливість отримати кошти співфінансування. Це не означає, що якщо ми зараз зробимо проєкт, ми обов'язково їх отримаємо, але у нас є можливість подати цей проєкт і нам уже дали всі відомості про те, що саме цей об'єкт підходить під модернізацію і реконструкцію. Тому ми зараз хотіли би зробити проєктні роботи для того, щоб мати можливість подати через систему DREAM на міжнародні... А система DREAM вже пройшла? Ні, ми подали заявку і чекаємо підтвердження. Але розглядати, наприклад, сховище, ми ж тоді пам'ятаємо, якщо пам'ятаєте, ми з вами ходили в сховище другої школи, там в підвалі, і тоді говорили, що там дуже оці перегородки, які стоять, там плита стоїть дуже маленький, ну, зазор, тобто там потрібні серйозні роботи. Сьогодні друга школа у нас переховується близько 500 осіб в своєму сховищі під теперішньою школою мистецтв. І частина старшокласників входять на миру 16 і миру 26. А яка... Але, в принципі, можемо розглядати... Кошторисна вартість проєктних робіт становить 874-564. Це чого? Це тільки... Це вартість проєктних робіт на... Це проєкт на їдальню. На їдальню? Мільйон кошти на проєкт? І якщо ми будемо, ну, я думаю, що ми все одно прийдемо до того, щоб розглядати побудову сховища і в другій школі, тому що в тому мікрорайоні мало сховищ, ми, в принципі, можемо це розглядати, то це, знову ж таки, треба розуміти, що цей проєкт буде не дешевше, ніж зараз коштує перша школа. Тобто це буде, а може навіть дорожче, тому що там, крім укріплення фундаменту, потрібно буде укріплювати ще міжкімнатні стіни. Так. Ну так, укріплювати основу для перекриття, отак. І також додано ще один заход у зв'язку з передачею в оперативне управління 4-му ліцею приміщень 2-го поверху старого виконкому. Ми закладаємо тільки в програму проєктні роботи, реконструкція житлових приміщень, їх номера, на 2-му поверху цієї будівлі. Тому що зараз там невеликі кабінети, треба переробити, зробити повну реконструкцію, щоб зробити класи повністю. А там яка вартість? Там вартість 1 293 269. Мені кажеться, у вас проєкт одного класу зробити, все одно буде мільйон. Ні, Володимир Миколаївич, ну, це дуже багато норм. Це треба переробляти усю будівлю, це реконструкція. Зараз там кабінети для праці людей, а це буде повністю класи. Це пожежна безпека, це буде зроблено відокремлений вхід на 2-й поверх евакуаційний, тому що ця будівля відокремлена. Ну і там треба розуміти, що в свій час, коли цю будівлю, ну, виїхала міська рада звідти, там була в аварійному стані, був в аварійному стані дах. І там, ну, і через те, що там були дощі, там все позаливало, там потрібно повністю міняти проводку, повністю міняти сантехніку. Це повністю. Ну, тобто капітальний ремонт даху і утеплення фасаду ми зробили. Якраз зробили. Перед війною, якщо я не помиляюсь, пустили. А все решту всередині там в жахливому стані, користуватися зараз тими приміщеннями просто неможливо. Добре. Я, ну, по школі, я мерію тут, ну, по третій школі я не знаю, де як задівати зараз. Ну, це додається в програму, так, і бюджетна комісія. Вже є в проєкті рішення по бюджету. Ну, хай сесія тоді винесемо. Добре, голосуємо сесію. Хто за, прошу голосувати, ми, якщо вони в бюджеті затверджені. Пробоже, так, це ми розглядали шосте, да? Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Олару Ігорю на розташування рекламного засобу.
що це проспект Миру. Це вже існуючі рекламні засоби, сітілайти, які розташовані вздовж проспекту Мира та проспекту Григорського десанту. Змінюється власник. Власник? Так. А що, хто пам'ятає цей сітілайт? Це сітілайт чи реклама? Сітілайт, так. Ну, сітілайт, це таке ж. Добре, хто за? Ви на сітілайт не знаєте. Вони з 14-й. Так, вони там. Стоять. Це власник міняється? Передача іншому власнику? На розташування. Тому що власник міняється. Так, з якого по яке так? По 14 включно. Так, голосуємо по 14? Чи зачитуватись? Якщо буде такий кольор. Хочете розуміти? Ні, це нових ніхто не встановлює нічого. Це ті просто передаються з одного власника до другого власника. Та голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Раз воно нічого нового не стане. Так, добре, 15 питання. Про погодження внесення змін та доповнень до програми економічно-соціального розвитку Южинської міської територіальної громади 23-й рік, затверджено рішенням Южинської міської ради 23-го року. Даним проєктом рішення вносяться зміни та доповнення до програми економічного і соціального розвитку. Ми отримали листи від Державної служби України з безпеки на транспорті Укртрансбезпеки та звернення від Одеської обласної державної військової адміністрації щодо вживання заходів для збереження автомобільних доріг загального користування. А саме, задля підвищення ефективності заходів, спрямованих на збереження автомобільної дороги державного значення М28 Одеса-Южний М14. Є необхідність у придбанні комплекту автомобільних підкладних ваг. Тобто ми даним рішенням передбачаємо в програмі надання субвенції з бюджету Южинської міської територіальної громади до державного бюджету України на придбання комплекту автомобільних ваг у сумі 350 тисяч гривень. Тобто ці кошти будуть акумулюватися всіма громадами, які в нашому регіоні, для того, щоб побудувати такі ваги. Це оце, що там при в'їзді літіс, а? Програма добре. Так, що так. Ну, вагові ці ваги. Місце ваг, так. Ну, знову ж таки, дивіться, там, розумієте, є такі спірні питання, не можуть знайти компроміс. Одні виділяють кошти, другі не виділяють кошти, там, скільки там треба, 350 тисяч, що виділити на ці. Колись хтось говорить, якісь громади говорять, а ми вже купляли, де воно ділося і так далі. Тому ми зараз розглядаємо програму, ми кошти ще не виділяємо, програма це ще, якщо будемо виділяти, обов'язково, що до цього повернемось до коштів. А зараз ми з'ясуємо, на якому світі воно знаходиться і наскільки це сьогодні є необхідність. Так. Так, хто за? Прошу голосувати. Це програма. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Южинської міської територіальної громади 22-24 роки, затверджено рішенням Южинської міської ради 22.07.21 року шляхом викладення в новій редакції. Так, у нас там змінюється один єдиний захід, це медогляди педагогічних працівників. Тому що змінилась вартість медоглядів, тому там змінюється сума, більше нічого. Медогляд, да? Так. Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про узгодження змін та доповнень до програми оздоровлення та відпочинку дітей Южинської міської територіальної громади на період 22-24 років, затверджено рішенням Южинської міської ради 22.07.21 року. Тут ми просимо додати 200 путівок за рахунок бюджету. Для, ну, у нас в категорії пільгові і так завжди були сироти, позбавлені батьківського піклування, малозабезпечені і так далі. А зараз ми додаємо такі категорії, як діти внутрішньопереміщені до нашої громади і діти учасників бойових дій. Бо ми вважаємо, що це на сьогодні є соціально вразлива категорія, добре, яку ми можемо. А тепер скажіть, а в нас є путівки, підприємства дають путівки? Так, так. Ми вчора, от було засідання комісії, то велику кількість путівок купив морський торгівельний порт Южний, купує путівки Одеський припортовий завод, АМПУ, тобто путівки підприємства купують. Так. А Дельта Вільмар не купляли нічого? Ні, не було. Тому що ми їм не пропонували. Ми пропонували. Ми листи надсилали на всі підприємства і перезвонювали на всі підприємства і на ДІС. А їх діти їх працівників, може, є там чи військових, ну, там багато? Ми дуже багато. І частина по нашим розмовам, частина це такі боятся. Та це ж тут буде. Це тут.
Ну, на сьогодні, якщо, наприклад, до воєнні часи у нас в таборах відпочивала загальна кількість, приблизно могла бути десь 450-500 дітей, то зараз загальна кількість може бути десь приблизно 250 дітей на три табори. Тобто 50. Я розумію, коли бояться батьки віддавати десь виїжджати там в Західну Україну. Розумієте, у нас основне оздоровлення і відпочинок, ми завжди упор робили на море. Тому що ми виходили з дітьми на море о 9 ранку, поверталися о 12 годині дня, і це дійсно був відпочинок, тому що батьки не могли приділити стільки уваги. Розумію. Зараз моря немає і буде набагато важче, але є потреба, є запити, тому ми хочемо організувати і дуже будемо просити депутатів підтримати. Да, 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 да. Там ж міни, там колюча проволока, там ніхто не зайде. Так, про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Ужинської міської ради від 18.04 про підготовку та організацію відпочинку та оздоровлення дітей Ужинської міської територіальної громади 24 рік шляхом викладення в новій редакції. Тут у нас змінюються дати, тому що спочатку ми планували, що ми почнемо 3 числа, і ще коли весною затверджували, то затверджували з 3 червня, а так як табори почнуться з 10, то ми в цьому рішенні міняємо дати. Хто за, прошу. Дякую. Про затвердження складу комісії з перевірки готовності дитячих закладів відпочинку, закладів загальної середньої освіти Южинської міської територіальної громади у літній період 24-го року. Хто за? Прошу вас. Дякую. Про внесення змін та доповнень до додатку рішення виконавчого комітету Южинської міської ради про утворення координаційного центру підтримки цивільного населення при виконавчому комітеті Южинської міської ради шляхом викладення у новій редакції. Що там? Першим протоколом координаційного центру було запропоновано внести додатково ще до складу членів комісії. Це керуючого справами виконавчого комітету, далі начальника, заступника міського голови з питань діяльності виконавчого керівника, начальника управління житлово-комунального господарства, голова фонду комунального майна, голова постійної комісії з бюджету фінансів, економічної діяльності інвестиційної політики та підприємства, голова постійної комісії з питань управління комунальної власності житлово-комунального господарства, будівництва і транспорту, заступника начальника управління, начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами управління правового забезпечення і взаємодії з державними органами, і начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій. Це що, нова комісія? Ні, додається склад до складу комісії ще такі члени. Там більше ще не виконкому. Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про погодження програми розвитку культури Южинської міської територіальної громади. Хто запрошується? Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южинській міській територіальній громаді Одеського району Одеської області, Збройних сил України та сил оборони на 22-24 роки, затвердження рішенням Южинської міської ради 4.03.2022 року. Що там? Загальною сумою 25,5 мільйонів, у бюджеті передбачено 24 мільйони і півтора приносимо на дорогу. У нас там скільки? 28 мільйонів ми виносимо на сесію чи скільки? Врахуванням програми СБУ 28, бо програмі ТРО 24 мільйони передбачено в бюджеті. Угу. Нас і так критикують, що ми мало даємо на озброєння. Тут у нас завтра буде голова районної державної військової адміністрації з цього приводу. Буде нас інформувати про те, що ми мало даємо коштів на озброєння. Ну, побачимо. Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської... Да, ми вже проголосували, просто інформація. Наскільки я пам'ятаю, ми за минулий рік дали 50 мільйонів, так? 50 мільйонів. Поза минулий рік 14 мільйонів. На озброєння. І в цьому році ми вже зараз тільки за перше півріччя вже 28 мільйонів. Це 50 і 28, 78 мільйонів. Вже профінансовано 11 мільйонів і передбачено 28. От скільки сума за минулий цей рік, за два роки? Скільки то? Я посчитав. Ну, суми, вже арифметику знаєте. А? 90. 100 мільйонів, да? І... 100 мільйонів вже. З бюджетом місцевого. Так, про не... Так, все, ми 23 розглянули?
про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради Одеської, Одеської області про деякі заходи з формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб на території Южинської міської територіальної громади шляхом нової редакції. Виключаємо квартиру 62 із цього переліку. Хто за, прошу слово. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради Одеської, Одеської області про затвердження переліку загальноміських територій, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс» для утримання та обслуговування. Добавляємо територію біля «Хіміків-2». То запрошу. Дякую. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 20.04.2022 року про затвердження коефіцієнтів інтенсивності догляду за земельними насадженнями та твердими покриттям на загальноміських територіях в місті Южного, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс». Встановлюється коефіцієнт інтенсивності на доданих територіях. То запрошу. Зеленого і твердого покриття. Дякую. Дякую. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки почесному громадянину міста Южного Синячову Ігорю Андрійовичу. Скільки пам'ятаю, її вже поставили цю дошку. Хто за? Хто за? Там три поспіль і гузику. Так, є програма вшанування пам'яті. У нас нею передбачено виготовлення трьох меморіальних дошок нашим почесним громадянам Синячову, Гузику і Лиманському. Дошки вже виготовлені, одна встановлена, дві от найближчим часом також будуть. Хто за? Дякую. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки почесному громадянину міста Лиманському. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про таке ж рішення по Гузику. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до облікової справи однопрієнця, який перебуває на квартирному обліку в виконавчому комітеті Южинської міської ради. Що там? Це Онопрієнка, який перебуває на квартирному обліку виконавчому комітеті у зв'язку з отриманням статусу особа з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Він переводиться у чергу на позачергове отримання житлової площі. Ну, це коротко, все понятно, все зрозуміло. Дякую. Про затвердження списків черговості громадян на отримання житлової площі у гуртожитках комунальної власності Одеського району Одеської області. Що там? Там, ну, зрозуміло, да? Чергу затверджують. Так, додаються. Там є закони, ми ніякої не йдемо. Про видачу ордеру на житлове приміщення мешканцю гуртожитку Жорняку. Там що, 5 років прожив, чи що там? Він залишився один у кімнаті. Та згідно програми, та згідно положення по програмі передачі гуртожитків, він має право отримати ордер на усю кімнату. Заборгованості немає, пакет документів він надав. Хто за? Дякую. Учасник бойових дій. Учасник бойових дій? Так. Ну, тоді в нього право першочергове. Про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення у фонду житла для тимчасово переміщених, тимчасового проживання та які фактично перебувають на території Южинської міської територіальної громади Одеської області. Це на облік брати, да? Так, до дальшої родини. Дякую. Дякую. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства «Екосервіс» на 24 рік. Горівенко, вопрос, скільки його нема? А, він на комісії. У зв'язку з виділенням коштів на поточний ремонт асфальтобетонного покриття загальноміської території міста Южна на 478 тисяч гривень носяться зміни до фінансового плану. Все. Хто за, прошу голосувати? Прийнято. Про встановлення тарифів на платні послуги, що надаються комунальним підприємствам теплових мереж «Дюжтеплокомуненерго». Що, є питання у нас? Технічне? Що, я пропустив 3-4? Про затвердження вартості платних послуг комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Калім». Що в нас там? Нові послуги вводимо, проведення відвідування басейну без сауни, проведення заходів у віп-залі, конференц-залі і проводимо відповідність. Це ви плануєте заробляти кошти? Так, хто за? Так.
Хочу пояснити, що ми зверталися до підприємства з тим, щоб розробити пільгу, ну, як груповий тариф для відвідування басейну без сауни, для того, щоб діти під час відпочинку в закладах відпочинку могли за невеликі кошти відвідати басейн з літньою зоною, але без сауни, тому що дітям це... А чого ви басейн цей маленький, чого не брати цей здоровий при профілакторії порта? Нам цей ближче. Так, ну ви порівняєте той басейн, тут басейн там... сауни пригать, а там поплавати можна. Там, так, там глибина для дітей дуже серйозна, тому ми в цілях безпеки. Дякую. Про встановлення тарифів, про затвердження вартості платних послуг Олімп, про встановлення тарифів на платні послуги, що надаються комунальним підприємствам теплових мереж Южтеплокомуненерго. Що ми там? На даний час підприємством застосовуються тарифи на платні послуги, встановлені ще з 1 липня 2021 року. І через зміни, які відбулися в законодавстві за цей час, стосовно... Що таке входить в платні послуги? Платні послуги – це послуги, які надаються працівниками підприємства, ну, підприємством та населенням. Наприклад, на що? Наприклад, промивка систем опалення квартири, в домі, будинку, да, чи де? Роботи там автотранспортних засобів, роботи. Ну це не обов'язкове, да? Це по бажанню. Це не обов'язково, це, по бажанню, це укладається договір по бажанню, да. Так. Я зауважу, хто запрошував сьогодні. Так. 36-37. Про затвердження відкоригованого фінансового плану Южинського міського комунального підприємства «Южтранс» за 24 рік. Що у нас там? А? Хто запрошував цього? Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс». Там що? Це дотація стосовно комунальних послуг в ВПО. Хто запрошував цього? Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Южинське міське бюро технічної інвентаризації на 24 рік. Хто за? Нас комунальне підприємство, його не чути, не бачимо нічого. Що вони собі там працюють, копошаться в своїх? Да. Так, про розгляд звіту про виконання бюджету Южинської міської територіальної громади на перший квартал. Розгляд звіту. Звіт за перший квартал. Слухаємо чи голосуємо? Хто за? То вже другий закінчується. Ми ще за перший, тільки слухаємо. Про схвалення проєкту рішення Южинської міської ради про внесення змін доповнень до рішення Южинської міської ради Одеської Орендейської області. 23-го року, боже, бюджет, будь ласка. Фінансовим управлінням Южинської міської ради підготовлені зміни до місцевого бюджету в частині збільшення доходної та видаткової частини місцевого бюджету. Так, на підставі повідомлень, що надійшли від Департаменту фінансів Одеської обласної військової адміністрації, внесені зміни до розпису місцевого бюджету в частині міжбюджетних трансфертів. А саме, на реалізацію заходів соціального проєкту «Активні парки» за рахунок коштів субвенції з державного бюджету спрямовано 166 тисяч гривень. Уточнені кошти субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами – 110 тисяч гривень. Надійшли кошти дотації з державного бюджету України для комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» на покриття витрат комунальних послуг за розміщення тимчасово переміщених осіб – 65 тисяч гривень. Враховуючи бюджетні запити головних розпорядників коштів Южинської міської ради, виникла потреба виділення додаткових коштів з місцевого бюджету на 2024 рік на загальну суму 72,7 мільйона гривень. У відповідності до статті 46 Закону України про державний бюджет України на 2024 рік на заходи та роботи з територіальної оборони, підтримку сил безпеки і оборони, капітальний ремонт захисних споруд подвійного призначення, проектом рішення передбачено розподіл 40 мільйонів гривень вільних залишків коштів, що утворилися станом на 1 січня 2024 року. А саме, з метою покращення матеріально-технічної бази військовослужбовців, правоохоронних органів, виділяються кошти шляхом надання субвенції до державного бюджету у сумі 28 мільйонів гривень. Додаткові кошти на капітальний ремонт частини підвального приміщення з влаштуванням споруд подвійного призначення –
укриття блоку номер 3, ліцею номер 1, 12,3 мільйони гривень. За рахунок перевиконання доходів загального фонду місцевого бюджету станом на 1 травня 2024 року додатково уточнюється 32,2 мільйони гривень. З них передбачені кошти на організацію літнього відпочинку для дітей у сумі 1,3 мільйони гривень. Для забезпечення участі спортсменів громади у змаганнях та навчально-тренувальних зборах додатково виділяється 162 тисячі гривень. Для проведення поточного ремонту доріг в межах Южницької територіальної громади передбачається 826 тисяч гривень. Додаткові кошти на придбання меблів, оплату медичних оглядів для центру комплексної реабілітації для усіх з інвалідністю – 51 тисяча гривень. На виконання капітальних заходів передбачається капітальний ремонт їдальні та харчоблоку комунального закладу ліцей номер 2 – 4,4 мільйона гривень. Капітальний ремонт будівлі та елементів благоустрою Южницької міської лікарні щодо доступності осіб з інвалідністю – 103 тисячі гривень. Капітальний ремонт внутрішньої системи теплопостачання у підвальному приміщенні будівлі комунальної власності по вулиці Будівельників 7 – 1,7 мільйони гривень. Капітальний ремонт ділянки теплових мереж доводів у будівлі ліцею номер 1 та закладу дошкільної освіти номер 3 – 2,9 мільйони гривень. Реконструкція системи газопостачання в Сичавському будинку культури – 1,5 мільйони гривень. Капітальний ремонт асфальтобетонного покриття дороги по вулиці Центральній від села Кошари у напрямку села Любопіль в межах Южницької міської територіальної громади – 12 мільйонів гривень. Капітальний ремонт проїжджої частини по вулиці Приморській – 5,9 мільйонів гривень. Також заплановані кошти на проєктні роботи. Проєктні роботи з капітального ремонту їдальні та харчоблоку ліцею номер 3 – 874 тисячі гривень. Проєктні роботи з будівництва меморіального комплексу для вшанування військовослужбовців, які загинули в боях за Україну – 406 тисяч гривень. Враховуючи, що заходи потребують найскорішого вирішення, просимо розглянути та підтримати запропоновані зміни до бюджету Южницької міської громади на 2024 рік. Дякую. Дивіться, у нас проєкт огромного меморіалу. Да? Скільки у нас там? Менше мільйона. Скільки там було? Чотири, да. Півмільйона, менше півмільйона. А проєкт на ремонт їдальні школи – мільйон. Ну, ти, ну, представляєш, ну, Володимир Миколаївич, почекайте, але ну, там треба врахувати, що в їдальні школи там вентиляція, пожежна сигналізація, електрика, водопостачання, водовідведення, тепломережі. Тобто там, ну, набагато мережевих, ну, там набагато більше мережевих питань, ніж скільки, в меморіалі. Скільки тої їдальні? Це ж не школа вся, це кусок школи, їдальня. Де. Я розумію, що там треба всі ці врахувати, але я просто... Об'єм меморіалу огромний, 400 тисяч, а проєкт, це проєкт, а проєкт їдальні школи – мільйон. Що ти пам'ятаєш? Про їдальні теж хочу сказати, що якщо брати частини будівлі школи, це саме насичені, саме інженерними мережами, комунікаціями та обладнанням частина. І дуже велика різних частин, треба відпроєктувати, різні проєктувати. Ну, добре, добре. Хто за ті пропозиції? Ну, Володимир Якович, точно голос, там кошари є. Ні, ну кошти виділяють. Хто за, прошу голосувати? Це перший раз Володимир Якович не задав питання про кошари. Я не так, добре, тепер закриті питання. Додаткове. Да. У нас два такі. Одне додаткове, да. Це про демонтаж окремих об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації, розташованих за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Індустріальна 6, власником якого є Дельта Вільмар. Хто запрошує голосувати? Тим більше вони самі за свої кошти це все роблять. Хоч ми звернулись до депутатів і до
управлінців з тим, щоб збільшити кількість пільгових путівок за рахунок міського бюджету для того, щоб ми могли забезпечити безоплатними путівками дітей внутрішньопереміщених осіб і дітей, батьки яких є учасниками бойових дій. У нас таких загальна кількість близько 300 осіб. Ми просимо на 200 осіб у зв'язку з тим, що не всі виявляють бажання відпочивати в наших закладах відпочинку. Хтось їде до бабусі, хтось може обирає інший відпочинок, хтось просто хвилюється і не віддає дитину. Тому ми попросили на 200 путівок. Наша пропозиція була прийнята і сьогодні внесені зміни до бюджету і виділено 1 300 000 гривень на забезпечення путівок для пільгової категорії дітей. Бюджетне питання в будь-якому випадку буде затверджуватись на сесії, так як і програмні питання, тобто ми погоджуємо на виконком із подальшим затвердженням на сесії. Тому завтра ми дуже чекаємо сесію, дуже хвилюємося за те, щоб був прийнятий бюджет, тому що якщо не буде прийнято, ми в понеділок 10 числа не зможемо прийняти дітей до літніх відпочинкових закладів. Сьогодні разом із путівками, які купили наші великі підприємства, це порти, МПУ і Одеський припортовий завод, і разом з пільговими путівками це близько 250, але ця кількість кожного дня змінюється, тому що хтось приходить, хтось купує за власні кошти, хтось звертається на підприємство, ще хоче купити. Ця цифра буде змінюватись і остаточну цифру дітей, які відпочивають в наших закладах, ми будемо знати 10, а може навіть і 11 червня. Велика така програма співфінансування, і держава виділяє дуже великі кошти не тільки на харчоблоки, а й на сховище. На сховище ми не встигли подати документи, тому що у нас не було готової проєктно-кошторисної документації на той момент, коли подавали, але 4 громади з Одеської області отримали доволі великі кошти на будівництво сховищ. І зараз дають співфінансування на їдальні, але це перший етап, і наскільки нам повідомили, що восени буде ще один етап, і ми маємо надію, що ми зможемо подати цю заявку. Розумієте, будь-яке співфінансування, що би ми, наприклад, не планували, або, наприклад, обласна адміністрація говорить, там є там кошти, ну, умовно, там, на їдальні, да? Давайте свої проєктно-кошторисні документації. А у нас виходить проєктно-кошторисних документацій немає, ми не можемо подавати ці документи. І в той момент, поки ми починаємо просити кошти на проєкт, потім його розробляти, проходити експертизу, затверджувати висновки, проєкт закінчився. Тобто, ну, я розумію, що депутати звертались і говорять, що от у нас проєкти, багато лежить проєктів, а ми нічого не робимо, ми на них не будемо виділяти кошти. Але, на жаль, без проєктів ми нікуди не можемо подаватися ні на яке співфінансування. Тому, ну, тут такий замкнуте друге коло, але все-таки я сподіваюся, що депутати підтримують і дадуть кошти хоча б на проєктування, хоча, з іншого боку, ми і самі мали би розглянути вже можливість і відремонтувати хоча б почергово харчоблоки. У нас колись дуже гарна програма була, коли ми почергово зробили спортивні зали в кожному закладі. Потім почергово зробили кабінети захисту України. Потім ми почергово обладнали і зробили кабінети нової української школи. Потім ми зробили стадіони. Тобто, коли ось такий, ну, є якийсь план, то, в принципі, ми самі зацікавлені в тому, щоб це зробити. І якщо у нас буде проєктно-кошторисна документація, і навіть ми не увійдемо в проєкт міжнародний, наприклад, то варто було б розглянути можливість і поступово, може частково, цей проєкт реалізувати. Тому що заклади у нас вже давно не нові. Багато чого потребує ремонтів, особливо потребують ремонту мережі, що стосується електропостачання, водопостачання, водовідведення, тому що все це вже, ну, застаріле і потребує особливих ремонтів. Ну, електрика, наприклад, якщо електрика 30 років тому будували школу, вона була алюмінієва, то зараз вона просто не витримує навантаження тієї новітньої техніки, яка надходить до закладів освіти. Ну, от такі є у нас проблеми, і якщо ми поступово поставимо перед собою мету і поступово будемо модернізувати свої харчоблоки і приводити їх, ну, в стан такий,
яким можна користуватися і куди приємно зайти, я думаю, що це було би пріоритетно, тим більше, що перше – це для наших дітей. А яка вартість проєктна документація? Проєктна документація, якщо я не помиляюсь, 800 тисяч гривень, ну, може там з копійками. Якщо ми увійдемо в програму, то більшу частину, 70, а може навіть 90% буде оплачено за кошти донорів, а решту за кошти місцевого бюджету. Важливих питань було багато, саме що касається роботи мого управління, це заміни до програми та погодження виділених бюджетних коштів на роботи подальшому в цьому року. Що стосується ліфтів? Програми по ліфтам це розробляло ЖКХ і виконавець, якщо я не помиляюсь, програми буде ЖКХ, а саме кожному СМД будуть виділятися співфінансування і з кожного СМД буде проводити собі капітальний ремонт ліфтів. Було доведено до нас інформацію до Южинської міської ради, що на цей рік в наявності в Україні 1,5 мільярда гривень, а саме ці кошти передбачені на капітальний ремонт їдальних та харчоблоків учбових закладів. І в зв'язку з цим пропонують усім прийняти участь в відборі, тобто треба розформувати, подати заявку і обов'язкова умова подачі документів до заявки, тобто приймання участі – це наявність розробленої та затвердженої проєктної документації. У зв'язку з цим саме було прийнято це рішення додати цей об'єкт, капітальний ремонт харчоблоку та їдальні 3-ї школи ліцею Гузіка, у зв'язку з тим, що старий харчоблок, нічого не робилося, і саме у зв'язку з тим, що ми хочемо прийняти участь в цій програмі та отримати співфінансування від бюджету, від державного бюджету. А скільки коштів на це потрібно для цього? Зараз я прошу кошти лише на проєктні роботи. Це 890 тисяч, грубо, там чуть менше. Це буде повний капітальний ремонт саме їдальні, тобто приміщення, де снідають та обідають учні, та приміщень кухні та технічних приміщень, де вони зберігають продукти, там морозильного цеху, м'ясного цеху, зберігання сухих продуктів, усе, тобто повністю їдальні та харчоблок з усіма приміщеннями. А там потрібно замінювати комунікацію? Давайте так. Ми дивилися, там робились якісь поточні ремонти, але капітальних ніколи не було. А саме там велика проблема з електрикою, велика проблема, є там з каналізацією, і оздоблювальні роботи. Також там треба привести в порядок пожежну сигналізацію та зробити оповіщення. Взагалі вони приймають протягом цього року. Але вони вже починають літом розглядати в червні місяці перші заявки, які були отримані. Це доведено Одеською військовою адміністрацією до нас, що ось є така програма DREAM. Це спеціальний сайт, будемо казати, такий аналог електронного каталогу, куди завантажуються усі проекти. Зараз це тільки їдальні та харчоблоки, але по іншим напрямкам після цього будуть завантажуватися і інші проекти, тобто там зв'язані з електричним, з усіма мережами. Критична інфраструктура, і саме там, тобто це електронний каталог, де можна побачити, на що даються бюджетні кошти, на що дається співфінансування, в якому обсягі, який стан виконання об'єкта, тобто ось така інформаційний каталог. В початку року була зроблена ініціативна група в складі з міським головою, також входили члени нашого виконкому, були декілька зустрічей з сім'ями загиблих. Проговорили питання, проговорили концепцію самого скверу, вирішили з місцем розташування. Ось тепер, після цього, я вношу цей захід свою програму і прошу кошти саме на проєктні роботи, там 406 тисяч гривень. Це по попередньо узгодженим ескізним проєктам, який безкоштовно нам зробили архітектори з Одеси. Ми будемо цю концепцію притримуватися і розробляти вже чітку проєктну документацію, відповідно до якої буде побудовано саме цей сквер. Проєктування займе 2-3 місяці. І після цього я буду вже просити відразу кошти на початок будівництва. Тобто плануємо в цьому році, якщо буде узгодження міською радою і узгодження наявність коштів в бюджеті, то ми відразу розпочинаємо роботу.